Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі про актуальні події сьогоднішнього дня. 18-та чергова сесія міської ради відбулася швидко і продуктивно. Які питання порушували депутати та які документи викликали сумніви – далі. Родинний бізнес. Два брати в гаражі в центрі Миколаєва тримали великий арсенал зброї та боєприпасів. Відкрилась ювілейна 15-та виставка місцевих видавництв «Миколаївська книга». На ній представлено понад 500 книжок. Швидко і продуктивно. На сесії міської ради депутатський корпус на чолі з Миколаївським міським головою трохи більше, ніж за дві години розглянув понад 40 земельних питань з порядку денного. 18-та чергова сесія 7-го скликання ознаменувалася злагодженою та оперативною роботою, що для Миколаєва дивина. Окрім питань подовження оренди земельних ділянок для юридичних та фізичних осіб, депутати підняли питання щодо створення комплексних схем розміщення тимчасових споруд, яких в місті чимало. Дело в том, что я уже приходил несколько раз в управление архитектуры, интересовался, когда будет тендер на проведение работ по изготовлению комплексной схемы размещения малых архитектурных форм. Там никто ответить этого не может. Что будет учитываться в комплексной схеме? Сервитуты или договора аренды? Потому что это очень любопытный и интересный вопрос. Через незрозумілу ситуацію з примарним документом, договір оренди землі, на якому розміщується тимчасова споруда, необхідно продовжувати кожен рік. Апарату ради, будь ласка, вишліть ті документи, які надано управлінням архітектури щодо розробки цієї схеми. І прошу ще раз питання щодо цієї схеми розглянути першим номером один найближчої земельної комісії. Також міський голова акцентував увагу на відсутності контролю в питаннях торгівлі з землі, а саме перед святкових ярмарках в різних районах міста. Через те, що ліквідувати стихійне явище не вийшло, його вирішили, так би мовити, узаконити. Та ще й під соусом боротьби з корупцією. Щоб люди могли зрозуміти, як їм законно можна вийти там в тому чи іншому місці, вийти і торгувати там тими ж грушами, там, які вони зібрали на дачі і так далі. Тобто, щоб це питання не було, щоб до вас підходить якийсь контролер незрозумілий і казав, що ти тут робиш, давай сюди взятку. Тобто ми повинні розробити це питання, яке воно буде, його потрібно опрацювати. Ті питання, що потребують доопрацювання, перенесли на позачергову сесію, яка відбудеться 25 квітня. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Неочікувана зима та безвіз до країн ЄС – одні з кількох питань, що обговорювали міністри на засіданні уряду. Володимир Гройсман заспокоїв присутніх повідомленням про те, що області готові до боротьби зі стихією. Я переговорив щойно з рядом голів обласних адміністрацій, мерів. Ситуація є контрольованою, хоча розуміємо, що і пониження температур, і надмірні опади приносять клопіт для людей. А навіть в Дніпрі було прийнято рішення про те, щоб припинити навчання у загальноосвітніх школах. Також прем'єр-міністр закликав міграційні служби докласти всіх зусиль, аби не допустити черг при оформленні біометричних паспортів громадян для безперешкодного перетину кордону з ЄС. Для того, щоб люди не відчували жодних проблем, треба, щоб система функціонувала належним чином. Більше того, ми буквально минулого тижня це обговорювали з профільним віце-прем'єром Іваною Климпуш-Цинцадзе про те, що маємо побудувати якісну комунікаційну кампанію, щоб роз'яснити українцям, як скористатись безвізовим режимом. Володимир Гройсман нагадав, що отримання безвізового режиму стало результатом масштабної роботи всієї країни, яка змогла виконати понад 150 різних заходів реформ. Не менш важливим є робота центрів надання адміністративних послуг. Ми насправді прийняли рішення делегувати ці функції органам місцевого самоврядування. І дуже важливо, щоб у нас було не 18 центрів адмінпослуг, а в кожному центрі адміністративних послуг, в кожному, які з'являються сьогодні десятками. От на наступному тижні ми відкриємо нові центри, київські центри, про які ви сказали сьогодні. Максимальна доступність до людей. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Департамент соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації пропонує доповнити перелік громадських організацій, яким щорічно надається фінансова допомога з обласного бюджету.
Про це йшлося під час спільного засідання двох постійних депутатських комісій Миколаївської обласної ради з питань культури, науки та освіти, сім'ї та молоді, спорту і з питань соціальної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства, розвитку зон відпочинку і туризму. До порядку денного позачергової сесії обласної ради, що запланована на 27 квітня, включено проект рішення про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на період до 2020 року. Додати до переліку тих організацій, які фінансуються, слідуючі організації, такі як обласна організація волонтерів та громадська організація Асоціація учасників та інвалідів антитерористичної операції. Це Шполянський? Шполянський, да, і Редь Валентина Івановна. Під час обговорення пропонованих змін у деяких депутатів виникли сумніви щодо доцільності та необхідності збільшувати перелік організацій, які потребують бюджетного фінансування. Є общественна організація, а є комерційна організація. Комерційна організація отримує гроші. Общественна організація, ну, речь о том, що общественна організація, вона діє на общественних началах. Це ідея общественної організації, любая. А у нас, виходить, є общественні організації, які діють на общественних началах, от ваш глава фракції, наприклад. А є другий, Ілля Шполянський, который, например, тоже на общественных началах действует, но получает за это общественные начала деньги регулярно, каждый год. Депутат Світлана Гладун висловила думку, що виділення фінансового ресурсу з обласної казни має відбуватись згідно з рішенням конкурсу. І попросила надати розрахунковий документ, на що конкретно організації планують витратити гроші з бюджету. Стояти і требувати голосування. Звісно, за це їм платять. Вона є? Еще не мы. Расскажите, да, есть еще запрет? А что? Не, ну на Шполянского конкретно. Расскажите. Нет, мы хотим знать на что. Это зарплата или проект, или констовар? Почему? Мы не имеем права. Незважаючи на активні дискусії, члени комісії обговорили запропоновані зміни до програми «Турбота». Питання винесено на розгляд сесії обласної ради. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішнього дня набув чинності закон України про єдиний реєстр військовозобов'язаних. Реєстр ведеться в електронній формі з єдиною централізованою базою даних. Власником всієї інформації є Міністерство оборони України, а розпорядником – Генеральний штаб Збройних сил. Реєстр повинен допомогти веденню військового обліку, планування та виконання заходів мобілізації, призову на строкову військову службу, прийняття на військову службу за контрактом, інформаційного забезпечення осіб, звільнених з військової служби, які мають право на пенсію, та членів сімей загиблих військовослужбовців відомостями щодо військового обліку. Ведеться в електронній формі з єдиною централізованою базою даних і повинен містити персональні і службові дані військовозобов'язаних громадян України – віком від 17 до 60 років, зокрема відомості про дату виїзду за межу України і дату повернення на територію України. У нього приноситься відомості з ЦВК, Держприкордонслужби, Міносвіти, Міграційної і Фіскальної служб. Також до реєстру повинні входити дані військовозобов'язаних призовників з облікових карток та особистих справ військкоматів, згоди військовозобов'язаних на обробку їхніх персональних даних для цілей реєстру не потрібно. Вся інформація надсилатиметься до реєстру автоматично. Військовозобов'язані зможуть отримувати повідомлення про своє включення до реєстру. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Минулої доби російсько-окупаційні війська обстрілювали позиції Збройних сил України 18 разів. Як наслідок, один військовослужбовець був поранений. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Приморському напрямку, по захисниках Красногорівки, ворог гатив з мінометів калібру 82 мм. Морських піхотинців у районі Водяного обстрілював з озброєння бойової машини піхоти, протитанкових гранатометів та вилкокаліберних кулеметів, а поблизу Павополя – з автоматичних гранатометів. По оборонцях Широкіного противник застосував озброєння бойової машини піхоти. Опорні пункти поблизу Лебединського, Талаківки та Гнутового обстрілював зі стрілецької зброї. На Донецькому напрямку по позиціях у районах Кам'янки та Авдіївки ворог вів вогонь з гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів. Гранатомети та стрілецьку зброю застосував по захисниках Луганського та Верхньоторецького. На Луганському напрямку з великокаліберних кулеметів були обстріляні захисники Кримського. Незважаючи на збройні провокації підрозділів російсько-окупаційних військ, українські захисники суворо дотримувалися режиму тиші і вогонь у відповідь не відкривали.
Миколаївські правоохоронці затримали трьох підозрюваних у нападі на активіста Дениса Барашковського. Двох з них потерпілий вже упізнав. Про це журналістам повідомив головний поліцейський області Юрій Мороз. Начальник головного управління Нацполіції Миколаївській області розповів, що один із затриманих раніше вже мав клопіти з законом. Він притягувався до кримінальної відповідальності за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Щодо зброї, яку використовували нападники, тривають слідчі дії та обшуки. Основний мотив нападу, який розглядають поліцейські, це діяльність Дениса Барашковського, зокрема щодо незаконних перевезень на автовокзалі Південний. Затримані є виконавцями злочину. Підозрюваних у якості замовника вказано злочин ще немає. Якщо ви хочете спитати, чи знаю його, чи, ну, чи є в мене впевненість, хто це зробив, то є. Але додавлю, що моя впевненість і навіть мої знання не будуть доказовою базою в суді, тому ця робота триває, я думаю, що ми її доведемо до кінця. Вік затриманих та імена нападників – поки таємниця слідства. Щодо гарантій безпеки для потерпілого, Юрій Мороз сказав таке. Зараз слідчий вирішить це питання, якщо слідчий буде вбачати, що життю або здоров'ю нашого потерпілого є якісь загрози, то він винесе постанову і в рамках кримінального провадження така охорона буде надана. На даний час я не бачу необхідності, але я ще раз кажу, вирішує ці питання слідчий. Нагадаємо, що 12 квітня вранці миколаївський активіст Денис Барашковський отримав вогнепальні поранення. Нападники очікували на чоловіка безпосередньо біля його будинку. Спочатку застосували газового балончика, а потім здійснили кілька пострілів. У результаті Денис отримав поранення руки і спини. Чоловіку надали першу необхідну допомогу в лікарні швидкої медичної допомоги. Зараз життю активіста нічого не загрожує. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. В центрі Миколаєва Служба безпеки України спільно із слідчим управлінням Національної поліції виявила арсенал зброї та боєприпасів, тим самим попередивши провокації та розхитування політичної ситуації в місті під час травневих свят. Детальніше – далі. Правоохоронці запобігли неконтрольованому обігу значної кількості зброї, набоїв та вибухівки в Південному регіоні. Так, оперативники виявили сховище у підвальних приміщеннях гаражу в центрі Миколаєва. Доволі велике сховище зброї, зокрема там був ручний гранатомет, дві одиниці стрілкової зброї, автомат Калашнікова, кулемет Томсон, пістолет ТТ. До 12 тисяч різнокаліберних набоїв, 1,5 кілограма тротилу, а також ще велика кількість різноманітної зброї та засобів ураження. Встановлено, що власниками гаражу є рідні брати, один з яких – колишній правоохоронець, а інший до останнього часу був активістом забороненої в Україні комуністичної партії. Нині обидва тимчасово перебувають у Російській Федерації. Є певні підстави вважати, що знайдена зброя та засоби ураження могли бути використані для диверсії, для ескалації ситуації у регіоні напередодні травневих свят. Ситуацію на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook прокоментував очільник Миколаївської області Олексій Савченко, звернувшись до громадян із закликом не бути сліпими учасниками брудних мітингів, не дослухатись до гучних гасел, які насправді спрямовані на те, щоб привести війну та безлад, та зазначив, що перед законом відповідатимуть всі. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Звалище з люмінесцентних ламп. В мікрорайоні Балабанівка Корабельного району Миколаєва за територією кладовища невідомі залишили десятки пошкоджених ламп, що призвело до викиду ртуті. Мешканці мікрорайону про небезпечну знахідку відразу ж повідомили фахівцям Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. На місце виїхав співробітник ДСНС для підтвердження факту незаконного викиду ламп. Мешканці також викликали співробітників поліції для можливого встановлення невідомих осіб, які скоїли злочин. На звалищі очікується приїзд рятувальників, які збиратимуть люмінесцентні лампи для подальшої їх утилізації. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники взяли участь у проведенні Дня цивільного захисту у школі-інтернат міста Миколаєва. Про це детальніше дивіться далі.
У Миколаївській спеціалізованій школі-інтернат центрального району міста відбувся День цивільного захисту. До участі у заході долучилися співробітники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. Співробітники аварійно-рятувального загону спеціалізованого призначення продемонстрували школярям костюми, в яких виконують роботи за призначенням, та оснащення, яке є на пожежному автомобілі. Найбільший захват у дітей викликало гасіння умовної пожежі та ознайомлення з роботою вогнегасника. Хлопчики та дівчата отримали корисні поради, як діяти у разі виникнення пожежі та інших надзвичайних подій. А для закріплення знань фахівці ДСНС залишили у закладі профілактичні листівки із зазначенням екстреного номеру телефону служби порятунку 101 та рекомендаціями з безпеки життєдіяльності. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб директорів продовжує свою роботу. Які питання обговорили на черговому засіданні – далі у відеоматеріалі. Нещодавно Миколаївський клуб директорів увійшов до греману Української торгово-промислової палати, тож далі вирішили працювати у тому ж напрямку. Головне питання на засіданні – налагодження нових коопераційних зв'язків та ознайомлення громадського бізнесу з підприємницьким потенціалом Миколаївщини. У першу чергу ми написали письмо, где поставили в известность, что в нашем клубе есть интересные предприятия производственные, и мы предлагаем экскурсию на эти предприятия. Программа у нас уже отработана достаточно успешно с другими делегациями иностранными. Во-вторых, мы будем ходатайствовать о встрече с городским головой. Таке знайомство – перший крок для подальшої співпраці та налагодження експорту та імпорту між Миколаївом і європейськими країнами. Також у планах клубу директорів – знову відвідати одеських колег. Одно из первых моментов, которое мы всегда ставим на первое место, это когда делимся опытом. И такая большая, достаточно известная компания в Украине, и пообщаться с его с управляющими или собственниками этой компании, и послушать то, с чего они начинали, как к чему они пришли, я думаю, для меня будет очень интересно. Готувалися на засіданні до поїздки у Харків, зокрема до зустрічі з місцевим підприємцем, який є співвласником 18 компаній. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Цікавий факт. Місто Очаків розташоване на воді, а до цього року там не було вітрильної школи. Ентузіаст Миколаєва запропонував місцевій владі виправити ситуацію. І вже незабаром на березі Чорного моря розпочнуться тренування дітей. Акваторії «Вітри» дозволяють готувати в Очакові висококласних спортсменів. Тренер Сергій Шуст колись вже пропонував відкрити відділення з вітрильного спорту. Але його пропозиція нікого не зацікавила. Нинішня влада охоче підхопила ідею і після купи погоджень на базі місцевої ДЮСШ відтепер офіційно функціонує нове відділення. Пройшли повністю механізм согласування спорткомітету, міністерства, тобто вся наша школа полностью согласовано по всем современным требованиям касательно парусного спорта. Парусный спорт имеет свою специфику. Помимо того, что очень это спорт материально затратный и считается в мире спортом миллионеров, мы сделали занятия в парусной школе абсолютно бесплатно для наших детей. Все идет за счет местного бюджета. Відділення вітрильного спорту відкрите для дітей від 8 років. 2-3 роки навчання вже можна буде підкоряти вершини всеукраїнських чемпіонатів. Навчити керувати яхтою можна багатьох, а от дійсно високих результатів досягатимуть одиниці. І одного бажання дитину отримати медаль замало. Необхідна матеріальна база, потрібні гроші, потрібні лодки, потрібна підтримка. Особенно государственная поддержка, потому что мы государственная школа. Вот. И с учетом вот этих всех возможностей и желания детей, то ну, 2-3 года. На сьогодні бажання опанувати вітрильний спорт в Очакові висловили вже понад 30 дітей. Програма навчань передбачає заняття тричі на тиждень по 1,5 години. Хоча насправді цього замало. З нетерпінням очікує початку тренувань Настя Стинка. Дівчина вже впевнена в майбутніх перемогах. Однією із моєї мрії є стати чемпіонкою світу по парусному спорту. Я вважаю, що цей спорт є одним із як сказати, найрозвиваючих.
Теоретична частина занять з вітрильного спорту почнеться вже на початку травня. А щойно температура моря дозволить, діти перейдуть до практичної частини. Марія Савицька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся святковий концерт з нагоди Всеукраїнського дня психолога. Як саме вміють відпочивати студенти, перевірила наша знімальна група. Кожного року своє професійне свято кафедра психології Національного університету імені Василя Сухомлинського відзначає традиційним концертом. На захід запрошують студентів, випускників та викладачів з усіх факультетів. Я хочу привітати усіх психологів Миколаївщини та усієї України з цим професійним святом від імені нашої кафедри. Побажати наснаги, терпіння, отримання задоволення від нашої складної праці. Успіхів всім нашим колегам на нашому непростому професійному шляху, шляху пізнання душі людської. Викладачі та студенти разом працювали над підготовкою святкової програми. Молоде покоління радо сприйняло можливість виступити на одній сцені разом із наставниками та трохи відпочити від навчання. Нам подобається це свято, ми отримуємо велику кількість емоцій, особливо коли готуємо усе це. Номери. Номери, так. Це розвиток не тільки теорія, але і цікаво вжитися в іншу роль, показати себе, це також розвиток. Це наш духовний відпочинок від буденності. Під запальну музику, танці та жарти студенти і викладачі познайомили залу із бурхливим життям психолога. Мені дуже подобається враження, коли кажуть, що психологія може все. Звісно, вона може все, але дружити з психологією, пропускати ті ідеї, знання, які ми отримуємо, дуже важливо через себе. І тому бути психологом – це вміти радуватися житті. От є у Тютчева великолепні слова. Чого ми життя нас не вчила, давайте вірити чудеса. Психологія нам це допомагає. З нагоди свята найактивніших учасників нагородили грамотами. Викладачі підкреслили, що проведення концерту можливе лише завдяки співпраці зі студентством. Саме вміння працювати в одній команді та підтримка одне одного – головна запорука успішного відпочинку і навчання. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ювілейна 15-та виставка місцевих видавництв «Миколаївська книга» відкрилась в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Більше про це знають наші кореспонденти. Щорічно захід присвячують Всесвітньому дню книги. За 15 років гостями виставки стали понад 25 тисяч городян. Заходи в рамках ювілейної виставки триватимуть протягом тижня. Это уникальное событие в жизни, культурной жизни города, поскольку практически один раз в год можно увидеть в таком количестве и Николаевскую книгу. Не только книги, которые были изданы в прошлом году, за последний год, но и мы выставляем ретроспективный ряд. На виставці представлено понад 500 книжок. Серед них – переможці конкурсу «Краща миколаївська книга» за всі 10 років існування конкурсу. Ті книги, які представлені сьогодні на виставці, їх невозможно знайти сьогодні в свободній продажі. Багато з них представляють вже книжні раритети. Вони є в фондах тільки крупних бібліотек міста. За допомогою форуму «Миколаївська книга» городяни дізнались про видавництво міста, познайомились з новими авторами. Але це не кінцева мета виставки. Це фестиваль книжкових новинок повинен стати всеукраїнським і по можливості міжнародним заходом. Ми повинні запрошувати сюди з усієї України видавництва, презентуватися своїми здобутками, якістю поліграфії і тими авторами, які працюють на Миколаївщині. Я радію з того, що ці книги не тільки в рукописах, а вони в друкованому вигляді вже бачать світ, вже бачать свого читача, який може порадуватися, проникнутися, почитати, порадіти та посумувати разом із автором, що має доступ ці книги і в бібліотеки. В рамках виставки організують 23 заходи, серед яких традиційні творчі вечори, зустрічі з поетами, журналістами, істориками, буквест тощо. Окремий захід присвячено книгам патріотичного спрямування, які висвітлюють події неоголошеної війни на сході України. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Зустрінемось завтра. Гарного вам вечора.